Сейчас мы отсюда выйдем, то домой. Смотри. Куди ви туди? Там стоять уже в черзі на Поможіть, браті, сестри, раді Христа вас прошу. Собираюся сину на лечення після операції. Браті, сестри, раді Христа вас прошу. Собираюся на лечення після операції. Просто ви зробили на два операції на серці. Поможіть, сину на лечення. Почувствуйте, старші діти, поведіть боління. Я вас дуже прошу, браті, сестри, поможіть сину на лечення. Браті, сестри, раді Христа вас прошу. Я вас дуже прошу, люди, допоможіть, будь ласка. Побираю сестри на капельницю. Я вас дуже прошу, люди, допоможіть, будь ласка. Побираю сестри на капельницю. Я вас дуже прошу, люди, допоможіть, будь ласка. Побираю сестри на капельницю. Я вас дуже прошу, люди, допоможіть, будь ласка. Тебе обогати, яко да сохраніши нас і покриєши повіки віку.